З 1 жовтня 2019 року стартує черговий призов на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Триватиме набір до 31 грудня. 100-120 чоловік призовного віку, а це чоловіки від 18 до 27 років, такий план передбачено на міста Ужгород і ЧОП, Баранинську ОТГ та Ужгородський район. З 1 жовтня зобов'язані з'явитись у військовий комісаріат. Я наголошую, не хочуть, не можуть. Не необхідно їм з'явитись. Вони зобов'язані з'явитись у військовий комісаріат для проходження медичної комісії. Після цього відбувається рішення призовної комісії. Півтора року служитимуть чоловіки без вищої освіти, а зі ступенем спеціаліста чи магістра – рік. Відповідно стану здоров'я, сімейних чи інших обставин призначається відстрочка, звільнення або ж призовник направляється до проходження служби у частинах Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної служби спеціального транспорту. Ми хочемо наголосити для всіх призовників, їхніх батьків, щоб вони не хвилювалися, не переживали, тому що всі ті, хто призиваються на строкову військову службу, вони в зону бойових дій не направляються. У разі ухиляння від строкової служби та неявки у 10-денний термін з моменту оголошення призову, незалежно чи отримав повістку чи ні, призовник зобов'язаний з'явитися на медкомісію. Нагадаємо, за це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Призовники, які не з'явились у військовий комісаріат, не підтвердили своє право на звільнення від строкової військової служби або надання їм відстрочки, передаються до розшуку, затримання і доставці у військовий комісаріат органами Національної поліції. Згідно з постановою Кабміну номер 921, керівники підприємств та організацій, де працюють призовники, повинні сприяти в проведенні оповіщення і забезпечити їх прибуття до військового комісаріату. Варто додати, весняний призов по Ужгородському міському об'єднаному комісаріату виконали на 100%. Планку опускати і осіннього призову не збираються.